Народні гуляння, частування смаколиками, спалення зими та різноманітні майстер-класи. Саме так цього вікенду на Чигиринщині зустрічали весну. Тамтешні жителі та гості села зібралися на мистецько-просвітницький фестиваль «Розбуди весну». Зініціювала фестивальні вихідні громадська організація «Холодний Яр Україна» за фінансової підтримки товариства «Урожай», що входить до групи МХП та благодійного фонду «Урожай громаді». Так як ми є аграрії, да, і тісно пов'язані з селом, вона вже давно нам потрібна. Зима для аграріїв – це такий період планувань і період відпочинку. То ми вже й навіть почувалися. Вже ми хочемо в бой. Веселий та насичений, також пісенний та ярмарковий. Усе це про мельниківський вікенд. Захід зібрав не одну сотню українців. Ми сьогодні приїхали самі повеселитися, людей повеселити і хорошого настрою всім додати. Ми вирішили колективом приєднатися сюди і потворити, відпочити, зарядитися енергією, новими враженнями, зустріти весну на природі. Ідейні натхненники запевняють, із кожним фестивалем українці все більше дізнаватимуться про тамтешній край як центр зеленого туризму. У планах зробити село Мельники одним із новітніх об'єктів розвитку туризму Черкащини. Наголошують, подорожувальників значно побільшає після добудови музею ремесел Холодного Яру. За рік ми вже побудували кришу, вже накрили в цьому році. До кінця року плануємо вже застеклити і зробити тут готель. На третьому поверсі один із поверхів буде під готель, тому що дуже багато вже їде людей. Холодний Яр – це місце досить серйозно і потужно. До кінця року плануємо відкрити центр ремесел. Сам принцип зеленого туризму і праці з ремеслами, да, заключається в тому, що людина має приїхати з міста зранку і до ночі, скажімо так, відпрацювати душевно, відпочити. Аби привернути увагу до холодноярської землі, акцентують увагу на відродженні стародавніх українських ремесел. Мовляв, саме з цією метою минулоріч тут і заснували школу гончарства. Нині проводять майстер-класи для всіх охочих. Перше, пробую щось створити з глини. Ніколи раніше не працювала з глиною. Знаю, що це неймовірно захоплива якась штука. Година мене, мабуть, би сиділа. Байдуже те, що, наприклад, у мене нічого не виходить, але сам процес неймовірно приємно від того. Також додають, нині тут започатковують Холодноярський театр, який вже незабаром вперше виступить на тамтешній сцені. Я знаю, що Олексій Юрій написав якраз про Холодний Яр п'єсу, і якраз на основі цього матеріалу буде робитись нова вистава. От, вистава буде робитись тут, будуть братись люди, які тут живуть, яким подобається бути артистами. Виступи творчих вокальних колективів, розваги жартами від черкаських акторів та кулінарний пікнік – усе, мовляв, задля тамтешніх жителів. Ми повинні розбудити весну в душах людей. В душах людей – саме головне. В душах, в серцях, в головах. І думати про прекрасне і робити прекрасне. А поки музики розважають учасників фестивалю, майстрині працюють над створенням солом'яного пудала. Будемо спалювати її. Це погане пішло і залишилось в цьому році новому. Це ж Новий рік починається навесні. Це гарне. Щоб був гарний урожай. А ще тут шоу бойового гопака та змагання на створення власного сонцезавра. Тікай, мала! Мала, тікай! Юля, тікай! Окрім забав, урожай та громадська ініціатива «ЛАД» подбали і про тамтешні блага, об'єднавшись спільними зусиллями, ті подарували Медведівській громаді технічний талон та ключі від пожежної автівки. Це той автомобіль, який буде працювати тут, у вас, в громаді. Тим часом організатори запевняють, такі фестивальні дні згодом на холодноярських землях стануть традиційними. Обіцяють щоквартально проводити подібні веселощі.